У США знову стрілянина у торговельному центрі. Поранено 4 людей. 2 доправили до лікарні. Загрози їхнім життям немає. Ще 2 медичну допомогу надали на місці. Інцидент стався у Сан-Франциско в Каліфорнії. Нападник втік на поїзді зі станції, розташованої неподалік. Припускають, у нього міг бути спільник. Пошуки стрільця та розслідування подробиць нападу тривають.